Пам'ятай, ти в темряві, бо твоя праця не задекларована. Чому? Ти працівник, з яким розраховуються в конверті. Працюєш понад нормою? Говорять дякую, а не оплачують твою роботу. Ти мусиш збирати гроші на відпустку, а міг би оплатити роботодавець. Ти не отримуєш заробітну плату за дні, коли перебуваєш на лікарняному. Ти говориш про свій колосальний досвід, проте він не задокументований. Ти хочеш змінити своє майбутнє? Давай разом з нами! Ми проти незадекларованої праці. Виходь на світло, ти вартий більшого.